Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас в ефірі телеканалу «Прилуки» з програмою «Лікарі інформують». Я її ведуча Наталія Денисенко. У березні 2021-го сплине рік, як Україна живе в умовах карантину. За цей час люди майже звикли носити маски, утримувати дистанцію, уникати скупчень та користуватися антисептиками. Попри це, розмови про винайдення якісної вакцини та повернення до звичного способу життя не припинялися. Тож про те, якою буде вакцина та кого будуть вакцинувати першим і як захиститися від коронавірусу, поговоримо із головним лікарем комунального некомерційного підприємства «Прилуцький міський центр первинної медико-санітарної допомоги» Людмилою Володимирівною Слободенюк. Людмила Володимирівна, вітаю вас у нашій студії. Доброго дня. Ми вирішили запросити до спілкування саме вас, адже, як зауважують у Міністерстві охорони здоров'я, процес вакцинації ляже саме на первинку. Наскільки це достовірна інформація? Так, центри первинної медико-санітарної допомоги визнані одержувачами і виконавцями щеплення проти коронавірусної хвороби в цій кампанії. Ми вже пройшли весь етап такої надання інформації стосовно і холодильників, і кількості медичних працівників, які можуть бути задіяні на виконання щеплення. І взагалі потужності, скільки може центр щоденно щеплювати людей. Тобто ми цю інформацію вже надали, чекаємо на одержання вакцин. Ще одне таке досить болюче питання, яке, як я гадаю, цікавить нашого кожного глядача і кожного пересічного прилучанина. Хто матиме право на ту першочергову вакцинацію? Ну, взагалі, вакцинальна кампанія в нашій Україні розділена на етапи. Чи це буде протягом 2021 року, всі ці етапи виконаються, чи в залежності від того, як ми будемо одержувати вакцини. От перші два етапи, давайте ми про них просто зазначимо, що перші два етапи, оце вони розраховані на перше півріччя. Перший етап щеплення відбуватися буде медичних працівників, які безпосередньо задіяні для лікування хворих на коронавірусну хворобу в стаціонарах. От, тобто в тих лікарнях першої хвилі, які визнані в лікуванні коронавірусної хвороби, чітко є перелік цих працівників, які задіяні для стаціонарного надання медичної допомоги. От цих медичних працівників ми будемо щеплювати на першому етапі. Другий етап під'єднується у нас люди теж з критичною професією, які дотичні до пацієнтів, до хворих з коронавірусною хворобою. Це є працівники і мешканці цілодобових закладів перебування люди похилого віку. Це є працівники Нацполіції, надзвичайних ситуацій, працівники Державної служби надзвичайних ситуацій. Тобто це вже буде другий етап. От як ми розпочнемо в часі перший етап, це буде залежати від того, як ми будемо отримувати ці дози, які ми чекаємо на Чернігівську область. Ще таке досить серйозне питання, чи здійснюється навчання та підготовка медичних працівників, які працюють у Прилуцькому центрі первинної медико-санітарної допомоги? Ну, ви знаєте, вакцинація, щеплення пацієнтів – це не є новим якимсь таким етапом для медичних працівників, які надають амбулаторну медичну допомогу. Нас кожна медсестра навчена, кожна медична сестричка щеплює відповідно до календаря щеплень дітей, якщо діти уклали декларації з нашими лікарями. Ми щорічно займаємося щепленням дифтерії правця, тобто спеціального навчання не передбачено. Але в зв'язку з тим, що оці всі вакцини, на які ми чекаємо, ми з ними будемо стикатися вперше, відповідно до того, які будуть рекомендації по застосуванню надходити до кожної вакцини, от виходячи з цього, ми будемо відповідно і приймати якісь рішення щодо навчання. І все ж таки, коли довгоочікуваний процес вакцинування розпочнеться, як діяти людям і чи варто поспішати швиденько зробити собі щеплення? Ви знаєте, однозначно, безкоштовно, як я вже говорила, будуть щеплюватися люди відповідно до кожного етапу. Але однозначно прописується так в Міністерстві охорони здоров'я, що
в залежності від того, яку кількість доз буде отримувати Україна і кожна область відповідно до цього, ми можемо в кожному етапі, який би він не був, щеплювати людей з ускладненням, які можуть бути які ускладнення виникнуть в разі захворювання на коронавірусну хворобу, тобто людей, які мають хронічний захворювання. Ми можемо щеплювати людей, які перебувають у віковій категорії, оці особи, які вже 60+. Ми теж їх можемо щеплювати. Це все буде залежати від кількості доз вакцин, яку ми будемо одержувати. Але це теж той контингент населення, який буде щеплюватись безкоштовно. Я, спостерігаючи за цим процесом, я відмічаю, от декілька вже я так чула від нашого міністра охорони здоров'я Степанова, що хочуть зробити паралельно із безкоштовним щепленням доступну ціну для цих вакцин, для того, щоб ті громадяни, які не підпадають під першочергове щеплення, змогли собі щепитися платно за власний кошт. Як це буде виглядати, я не можу нічого сказати, не можу нічого прогнозувати. Нам би отримати першу дозу вакцин, тому що, розумієте, кожна вакцина, яку Україна на яку очікує, вона щеплюється в два етапи. Тобто, якщо ми вже щепили певну кількість населення, ми зобов'язані враховувати те, що в однієї вакцини, наприклад, якщо це Pfizer, це 3 дні, мінімальний період для повторного щеплення. У AstraZeneca, Novavax – це місяць. Тобто, ми повинні розраховувати наступну дозу для щеплення тих вже осіб, які ми щепили. Але однозначно, якщо буде така кількість достатня, то ми будемо відбирати людей похилого віку і людей з супутніми захворюваннями. От в соцмережах також пишуть, що не будуть вакцинуватися, люди дуже бояться, можуть бути трагічні наслідки. От ваша думка, наскільки це? Ну, знаєте, як людина, яка вже має досвід перенесеної хвороби на коронавірусну хворобу, то я більше такого б не хотіла, це однозначно. І ще хочу сказати, що кожна людина буде приймати рішення сама, виходячи з своїх якихось міркувань. Справа в тому, що я ще раз хочу наголосити, що це вакцини, з якими ми будемо стикатися вперше однозначно. Більша частина з них проходить зараз третій етап клінічних випробувань. Але ми вже щеплювалися проти грипу. От я можу сказати з впевненістю, що працівники медичні нашого закладу відсотків 60-65 щорічно застосовували щеплення проти грипу, тому що наша робота з цим пов'язана, з постійним контактом хворих на грип. Тому я не можу сказати, що можуть бути ускладнення після цієї вакцини. Скоріше за все, можуть. Відсоток якийсь завжди допускається на виникнення цих ускладнень. Тому люди повинні прийняти це рішення саме. От часті анафілактичні реакції, якщо вони відбувалися при щепленні іншими вакцинами, в тому числі проти грипу, в тому числі проти правця і дифтерії. Людина ж знає, як вона переносила в минулому такі щеплення. Який є багаж захворювань, які має кожна людина? От, зниження імунітету, захворювання, які вимагають частого і великих доз прийому глюкокортикоїдів. Теж тут треба думати і вирішувати це питання однозначно своїм лікарем. Але те, що я можу спостерігати, враховуючи от це вже після етап, який ми пережили, жовтень-листопад і грудень 2020 року, я хочу сказати, що багато людей цікавиться вакцинами. Тобто досить великий відсоток людей цікавиться. Якщо вони цікавляться цими вакцинами, то однозначно вони вже якось планують і думають, скоріше за все, про це щеплення. Але я ж так зрозуміла, що ви 100% наголошуєте на тому, що перед щепленням варто проконсультуватися. Однозначно. Ви можете записатися на огляд лікаря, ви можете планувати на якийсь місяць, це те, що ви можете особисто планувати якийсь період щеплення, зважаючи на свій якийсь розклад роботи, життя, але огляд лікаря повинен передувати однозначно. А ось цікавить, напевно, питання багатьох молодих батьків. Діток також будуть щеплювати?
Ну, дивіться, вакцин, які зараз ми очікуємо, розписано, що, наприклад, Pfizer від 18 років, AstraZeneca 16 років. Novavax, там теж діти, це не значить, що протипоказано дітям. Але це значить, що враховуючи те, що в пандемію ми маємо наразі, це значить тільки те, що дітей не досліджували. Так, як діти мають більшості легкий перебіг, їх просто не досліджували. Наразі в цьому році нас швидше за все цікавить питання люди похилого віку. От, наприклад, Novavax вакцина, на яку ми очікуємо, наша область в тому числі, Novavax, щеплюються люди від 18 і далі. Тобто вік не обмежений. А так як люди похилого віку мають більшість супутніх захворювань, і вони більш мають ризики розвитку ускладнень і взагалі тяжкого перебігу і трагічного, як то кажуть, цього захворювання, можливого трагічного наслідку, то нас більше цікавлять, от, побоїмося більше за цю категорію населення. І все ж таки, Людмила Володимирівна, ось так в загальному, що можете сказати про цю вакцину? Можливо, якісь найголовніші пункти? Взагалі про вакцину? Ну, давайте ми їх побачимо. Європа вже щеплюється, Британія вже практично, там дуже великий відсоток щепилася. От Британія щеплюється і Pfizer-ом, і AstraZeneca-ю, Novavax щеплюється, Європа, Британія. Тобто давайте ми подивимося, я так думаю, що ми не попереду всієї планети будемо в черзі, маю на увазі Україну. Але про це треба думати. Про це треба серйозно думати і до цього підходити дуже виважено, тому що наслідки можуть бути неочікувані і краще щепитися. І у нас, я скажу, невеликий відсоток населення, пересічних громадян, маю на увазі, щеплювалось проти грипу, але це такий стійкий відсоток. Я знаю, що десь, колись я так просто звертала увагу, десь відсотків 25 щеплювалося вакцинами проти грипу щорічно. А яка у нас наразі ситуація із захворюваністю на ковід в Прилуках? Ну, ви знаєте, нас трішечки попустило. Сьогодні на ранок ми маємо 29 чоловік на амбулаторному лікуванні з діагнозом коронавірусна хвороба. За суботу, неділю, понеділок 6 чоловік додалося. Тобто таких цифр у нас давно вже не було. І ми маємо змогу більш звернути увагу на хронічні захворювання пацієнтів, які до нас зараз почали більше приходити на прийом. Тобто, тут така ситуація досить непогана. От, ну, ми всі чули про Івано-Франківськ, ми всі налякані Європою, але от хочу в цьому контексті зауважити, що та вакцина, яку ми очікуємо, одна із тих вакцин, яку ми очікуємо, Novavax, вона доведена її ефективність при штамі британському і африканському коронавірусу. Тобто це теж такий плюс для нас, в тому числі, для всіх, я так вважаю. Тобто, ну, побачимо, дочекаємося, але це серйозне питання, яке не слід пускати, так, знаєте, і його не обговорювати в сім'ї, не обговорювати з батьками похилого віку. Тобто, не треба лякатися, ми щеплювалися проти дифтерії праця, щеплювалися роками. Ми діток зараз, от, різні бували періоди, що я маю на увазі відношення до вакцинації взагалі і в батьків, і мам молодих, які щеплювали дітей. Це ми знаємо різні періоди, але ми знаємо всі ріст кіру, який нас всіх налякав. І ми знаємо, як потім зросла оця крива бажаючих щепитися проти кору після того, як ми мали такі сумні наслідки цієї хвороби. Тобто, але я ж говорю так, як і всі, я такий самий, така сама людина, яка має такі самі захворювання, якісь супутні. Тобто треба підходити до цього виважено і думати, але давайте
помірковано до цього ставитися. Коли Британія максимально щепилася, я не буду говорити, який відсоток, але дуже великий відсоток, то наслідки ще пройшли такі, знаєте, не дуже давно це все відбулося, але все-таки ми будемо прослідковувати. І це, знаєте, якість життя має велике значення. От я ще раз хочу повторитися, я людина, яка перенесла ковід, я більше такого не хочу однозначно. Все ж таки, щоб динаміка була позитивною і хворих якомога меншило, варто не нехтувати карантинними обмеженнями. Однозначно. З 22 лютого, тобто з наступного понеділка, знову повертаємося ми до тих всіх зон карантинних. Але не забуваємо, що єдине, що нас спасає, це те, що ми дотримуємося заходів безпеки. Це дотримання дистанції безпечної, метр-півтора метра, миття рук і застосування масок в місцях скупчення людей. І ось на сам кінець, Людмила Володимирівна, ваші поради нашим глядачам, як взагалі контролювати своє здоров'я у період грипу, сезонних захворювань, адже зараз буде вже пік. Ну, давайте ми за пік, ми очікували пік сезонних захворювань на лютий місяць, але станом на сьогодні ми його поки що не маємо. Це дуже добре, тому що, ну, от все-таки ми обговорювали, аналізували, от якщо більшість перенесла просто коронавірусну інфекцію, то, скоріше за все, це теж вірус, скоріше за все, виробляється якийсь перехресний імунітет. От чого ми досі не маємо грипу? От ми досі не маємо грипу взагалі в Україні, я хочу сказати, нема такого підвищення, різкого підвищення простудних захворювань, в тому числі грипу. Збільшилась кількість, але це не той пік сезонних захворювань, який ми мали щорічно. Але все-таки давайте не забувати про те, що і свіже повітря ми повинні ходити, і дихати свіжим повітрям, і раціонально харчуватися, і дотримуватися режиму відпочинку і сну. Тобто, ну, такі всі прості, старі, добрі методи, і яких ми повинні взагалі дотримуватися. Про своє здоров'я треба піклуватися з молодих років. Це стосується всіх і стосувалося й давно, незалежно чи був ми, мали ми дотик до коронавірусу, чи не мали. Треба про це не забувати взагалі. Просто коронавірус нас, скоріше за все, заставив більше уваги приділяти своєму здоров'ю. А от з приводу прийняття вітамінів, то краще в таблетках, чи все ж таки там цибуля, часник, овочі, фрукти? З приводу прийняття вітамінів я хочу сказати одне однозначно. Вітаміни – це лікарські засоби. І їх треба приймати тільки тоді, коли є в цьому показання. І є для цього необхідні покази і є призначення лікаря. Тому що вітаміни просто так приймати не можна. І цибуля, і часник, вони однозначно містять в собі і фітонциди, які застосовувалися давно, і вітаміни. Я ще раз хочу сказати, що це просто збалансоване здорове харчування повинно бути. А вітаміни призначить лікар однозначно. Не спішіть застосовувати їх просто так, для того, щоб не захворіти колись. От зараз все нормально, я поприймаю вітамінчики, щоб не захворіти на майбутнє колись. Це неправильний підхід. Ну що ж, Людмила Володимирівна, дуже дякую вам за таке цікаве та надзвичайно актуальне наразі спілкування. Сподіваюся, нашим глядачам було корисно почути думку спеціаліста. Я вам дуже дякую, що ви мене запросили. Нагадаю, що сьогодні у нас в студії була головний лікар Прилуцького міського центру первинної медико-санітарної допомоги Слободенюк Людмила Володимирівна. Тож, бажаю всім не зволікати порадами лікарів та слідкувати за своїм здоров'ям. З вами була Наталія Денисенко з програмою «Лікарі інформують». Побачимося у наступних випусках.